Українці, українки, незламний народи незламної країни. Щойно я звернувся до Радбезу ООН і закликав реагувати на російський терор. Одне крісло в Радбезі досі окуповано і щось звідти намагались сказати. Впевнений, російську брехню вже ніхто у світі чути не хоче. Реально, це крісло пусте. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-терористом і закликав ЄС та держави-члени створити правову базу, щоб таке визнання працювало на національному рівні всюди в Європі і мало наслідки, саме юридичні наслідки, а не лише політичні. А Росія, ніби увесь світ, не має значення, сьогодні ж продовжила свої ракетні атаки. Сполучені Штати Америки оголосили про черговий пакет підтримки обсягом 400 мільйонів доларів. Все необхідне, щоб ми могли захищати життя і свободу наших людей. А Росія використала ракети для чергового удару по черговій лікарні і убила немовля. Було обірвано життя, яке тривало лише 2 дні. Сьогодні ми розгортаємо по всій країні пункти незламності, щоб підтримати наших людей, щоб дати тепло, електрику і зв'язок. А Росія витрачає 67 ракет, щоб поцілити в саму основу життя будь-яких людей будь-де в Україні і провокує в Україні блекаут. Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, 11 областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові райони – енергетики, комунальники, ДСНС – працюватимуть цілодобово. Київщина. Почалось підключення побутових споживачів. Вже 20% є. Чернігівщина. Складна ситуація, але шукають можливості дати напругу для людей. Черкащина. Вся критична інфраструктура працює. Робимо все, щоб повернути енергію побутовим споживачам. Одеська область. Водопостачання підключене на 100%. Тепло 100%. Побутові споживачі електрики. Поки мало, тільки 10%, але до ранку має бути більше. Волинь. Десятки тисяч споживачів підключено, працюємо щодо усіх інших. Тернопільщина. Підключаємо по району. Львівщина була повністю вимкнена, станом на зараз 90% підключено. Київ. Дуже складна ситуація, роботи триватимуть всю ніч, очікуємо результат вже на завтра, на першу половину дня. Так само в усіх інших містах і громадах, які постраждали чи залишились без енергії. Ми робимо все заради людей. А окупанти роблять все, щоб люди страждали. Щоб ми навіть не могли почути і побачити одне одного. Сьогодні нашій команді вдалося повернути додому ще 36 українців, 35 військовослужбовців, 1 цивільний, 2 офіцерів, 33 рядові і сержанти. Попри все, рятуємо наших людей і обов'язково повернемо усіх полонених і депортованих. Це дуже чітко все демонструє. Про нас і про них. Дуже точно про все свідчить. Російські окупанти так і не зрозуміли, що у них є лише сьогодні. А у нас з вами точно є завтра. І я дякую всім, хто забезпечує це своєю хоробрістю і своєю результативністю. Слава Україні!